Змусять платити у маршрутках, а пенсії досі копійчані. У Львові відставні офіцери вимагають підвищення виплат. Сьогодні декілька сот чоловіків влаштували пікет біля Львівської облдержадміністрації. Колишні правоохоронці, військові та ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС вимагають, аби їм врешті перерахували пенсії. Востаннє це робили ще 5 років тому. Аби влада почула їхні вимоги, по обіді мітингарі перекривали ще дороги у Стрию та у селі Воля Висоцька Жовківського району. Протестувальники наголошують, перерахунок виплат мав відбутися уже цього місяця, згідно із пенсійною реформою. Однак чиновники відклали підвищення до 2019-го. Окрім цього, у Мінсоцполітики хочуть внести зміни у чинне законодавство. Пенсіонери пояснюють, згідно із задумом міністерства, виплати військовим будуть нараховувати за тією ж формулою, як і цивільним. Отримую 2400 пенсії. Ну, і де ж то реально вижити при таких комунальних цінах, тарифах і при таких цінах на продукти. У розпачу пенсіонери перекрили рух транспорту на вулиці Винниченка. До протестувальників вийшли представники облдержадміністрації, а також керівництво Пенсійного фонду Львівщини. Домовилися, завтра активісти зустрінуться із президентом України Петром Порошенком під час його робочої поїздки на Львівщину і оголосять усі свої вимоги. Сьогодні йде розробка закону, який має бути прийнятий для того, щоб забезпечити оцей перерахунок пенсії. Було звернення обласної державної адміністрації до всіх органів вищого рівня, ну, відповідно, і ми інформуємо органи керівництва Пенсійного фонду про ситуацію, яка складається на сьогодні на Львівщині.